Розпал хмільного застілля вдарив 63-річного приятеля ножом у шию. Поліцейські затримали 48-річного мешканця Березівського району за підозрою у вбивстві односельця. Відомо, що підозрюваний сам розповів сусідам про потерпілого, який помер на місці. Розшукали його правоохоронці за лічені години, коли він поспішав до залізничної станції на електричку. Аби відвести від себе підозру, запевняв поліцейських, що бачив, хто тікав з дому вбитого товариша. Втім, пізніше зізнався, що посварився з убитими і схопився за ніж. Чоловіку, який неодноразово судимий за пограбування, тілесні ушкодження та крадіжки, загрожує позбавлення волі строком до 15 років.